Саудівська Аравія розширила права жінок. Відтепер вони зможуть подорожувати за кордон без супроводу чоловіків-опікунів і самостійно реєструвати новонароджених дітей, офіційно подавати дані про померлих і звертатися із заявою про укладення або розірвання шлюбу. Революційні зміни у патріархальній монархії почалися 2 роки тому, після призначення спадкоємцем престолу 31-річного сина короля Мохаммеда бен Салмана. Торік саудівські жінки нарешті отримали право кермувати автомобілем та відвідувати спортивні заходи.